Вітаю, шановні глядачі! Міжнародна академія геоінформатики за допомогою і за сприяння наших партнерів ТБ7, не забудьте підписуватися на канал ТБ7, продовжує свій інтелектуальний конкурс «Вікно Віртона». Буквально щойно ви мали можливість подивитися, вона є в записі, буде лінк на цей запис, лекцію Віталія Івановича Крюкова, політолога-міжнародника, який розглянув правовий статус неоголошеної війни в Україні. Там дуже цікаві речі. Зокрема, виявляється, що комбатанти діяли, точніше, в Україні нема комбатантів, перше. І невідомо, кого міняють наші керманичі, з ким міняють. Тобто вони міняють невідомо яких людей, з невідомо яким правовим статусом, на невідомо кого. І чому це відбувається, ви можете почути в лекції. З одного боку, дуже другий важливий момент. Виявляється, що добровольці мали законні підстави, визначені законодавством, і не тільки Конституцією, захищати свою територію, свою країну. І вони не є злочинцями, як намагаються їх трактувати деякі наші, скажімо так от, в лапках наші політологи. Але повернемося до нашої вікна Віртона. Сьогодні у нас пан Тимур Литовченков, письменник-фантаст. До речі, в нього на футболці не просто цифра 2055, а це кількість улусів, на яке розвалиться Московія найближчим часом. Запам'ятайте цю цифру. І це є програма «Мінімум». Чим більше, тим краще для них. Сьогодні проведе огляд перших трьох конкурсних робіт, які надійшли на нашу електронну пошту. І після цього ми вирішимо, точніше, вже якби є рішення нашого журі, кому який приз вручити, і ми потім його оформимо належним чином з дарчим надписом письменника, відомого письменника Тимура Литовченка. Пане Тимуре, передаю вам слово. Дякую. Добрий вечір, шановні. Ну що ж, значить, як це було у 2014 році, як було, чесно кажучи, і до 2014 року, так воно лишається і зараз. На жаль, керівництво України найвище перебуває у повному роздраї. І все на собі повинно тягнути громадянське суспільство. Що ж робити? Значить, і тому в цьому конфлікті дуже багато залежить саме від нашого українського громадянського суспільства. Яка буде його позиція, як воно зможе натиснути на керівництво держави, те і будемо мати. Оскільки, ну, чесно скажу, що найвище керівництво не завжди виконує те, що прописано Конституцією, а це, так би мовити, там всі норми прямої дії, і іншими нормативно-правовими актами нашої держави. Це повною мірою стосується і вікна Віртона, і різних ситуацій, пов'язаних з, так би мовити, маніпуляціями, спробами маніпуляції громадянським суспільством. Так що я чим далі, тим більше переконуюсь, що на платформі Кіберджура робляться потрібні речі, бо вони спрямовані насамперед на активізацію позиції громадянського суспільства. Значить, і тому я дуже щасливий, що на конкурс все-таки певні роботи надійшли. Бо, чесно кажу, у мене були сумніви, надійдуть чи не надійдуть. І от вони надійшли. Моя функція на сьогодні, ну, так би мовити, обмежена. Розібрати ці роботи, показати, що надійшло, всі плюси і мінуси. Оцим зараз в найближчі хвилини я і буду займатися. Для початку все-таки нагадаю трошечки про те, що таке вікно Віртона, його суть, щоб ви розуміли всі нюанси того, що буде сьогодні презентовано. Отже, вікно Віртона, нагадую,
Значить, це певний алгоритм, який був напрацьований Джозефом Овертоном на межі тисячоліть в Сполучених Штатах Америки. Спочатку йому не надавалося особливого значення, але потім, вже після його смерті, значить, це технологія маніпулятивного впливу на маси, цей алгоритм маніпулятивного впливу на маси почав застосовуватися доволі активно і в різних сферах. Значить, суть вікна Овертона полягає в наступному. По-перше, політична життєздатність певної ідеї залежить більше від того, чи потрапляє вона у вікно можливості, чи не потрапляє, а не від переваг кожного конкретного політика, ну, чи політичних партій. У будь-який момент часу вікно включає в себе певну царину політичних ідей, які можуть вважатися прийнятними з точки зору громадянської думки. Погляди, яких політик може дотримуватися без побоювань бути звинувачуваними в зайвому радикалізмі або в екстремізмі. Зрушення вікна, при якому стають можливими ті чи інші політичні дії, відбувається не тоді, коли ідеї змінюються серед політиків, а тоді, коли змінюється стан суспільства, яке голосує за тих чи інших політиків. Значить, далі нагадую, що в своїй лекції я вам представив лінійку, значить, яка складається з 5 ланок, ну і з нульової точки, і з фінальної. Починається з того, що береться якась ідея немислима на даному етапі для суспільства. Це є заснування вікна Овертона. Далі, немислиме переводиться в радикальне. На наступному кроці радикальне переводиться в прийнятне. На наступному кроці прийнятне переводиться в статус розумне. Потім розумне в популярне. Популярне переводиться в стан політики. І як фінал застосування вікна Овертона – це realpolitik, реальна політика, яка просунула все це вікно можливостей від немислимого до реального. Значить, вікно Овертона небезпечне тим, що в будь-який момент часу ми не бачимо от всієї цієї лінійки, а ми бачимо один конкретний якийсь етап застосування вікна Овертона. І тому неможливо точно сказати, застосовується воно, чи застосовується щось інше. І цим воно, цією невизначеністю, вікно Овертона і є небезпечною. Так. І насамкінець успішними будуть лише ті стратегічні ініціативи, що вписуються у вікно можливостей не просто на всьому спектрі, а в даний конкретний момент часу. Ну, тобто, спочатку у нас настає момент для чогось там радикального, потім для чогось прийнятного, потім для чогось розумного, а потім для чогось популярного, розумієте? І оці зміни, вони одне одного, так би мовити, заступають. І тому сказати, що от вікно Овертона застосовується точно, можна вже ближче до кінця. Хоча на своїй лекції я дав певний, скажімо так, маркер, що дозволяє застосувати, визначитися, перепрошую, ще на ранній стадії, що у нас є застосування вікна Овертона. І за цим маркером треба слідкувати, ну і потім тоді, скажімо, робити висновки і якось протидіяти застосуванню цієї технології.
Ну, значить, це було загальне нагадування того, що я говорив на основній лекції. Гадаю, що цього досить. Переходимо до трьох робіт, які я сьогодні буду представляти. Робота перша, Тимофій Саміленко, ідея номер один, зміна столиці Російської Федерації. Значить, насамперед для мене це, так би мовити, я цю роботу поставив на перше місце. Не знаю, як журі, бо у нас рішення колективні. Я просто маю, так би мовити, як експерт теж своє право голосу. Ну і от тому першість особисто я би віддав в такій роботі. Чому? Бо в ній міститься, так би мовити, оцей от запал, якого нам, нашим політикам, іноді не вистачає. Вони у нас всі такі сторожкі. Вони живуть за принципом людини у футлярі, ще якого Антон Павлович Чехов свого часу змалював. А як би чого не вийшло. І як би на мене не поклало відповідальність за цю ситуацію. І що ж це буде, ой-ой-ой. А тут от цей конкурсант, він таку прекрасну ідею, сміливу озвучив. Ну, справді, подумаємо, всяким там російським клоунам, типу Жириновська, Вервольфовича, їм можна казати, от як ми розділимо Україну з іншими суб'єктами міжнародного права, з іншими країнами, яка частка України відійде до кого. Ну, а що, нам не можна пофантазувати про перенесення столиці Російської Федерації в інше місце? Ну, я думаю, можна. І я дуже вдячний пану Саміленку за його сміливість, за те, що він от таку роботу прекрасну нам прислав. Переходимо до розгляду цієї роботи. Отже, пан Саміленко пропонує перенести столицю Російської Федерації з Москви в місто Уфу, під столицю Татарстана. Ну, на першому кроці, це нульовий крок, так би мовити, це саме заснування вікна Овертона, ідея сама по собі. Значить, от справді, Москва, як много в этом слові для серця русского слилось, і тут раптом якась Уфа. Це мислимо взагалі? Не мислимо абсолютно. Значить, такий прекрасний, такий концентрований, немислимий посил. Як же ми будемо діяти далі? На першому кроці переходимо від немислимого до радикального. Справді, це від цієї ідеї, від самої по собі відгонить радикалізмом. Значить, автор роботи каже, як обґрунтувати необхідність першого кроку. Сепаратизм загрожує територіальній цілісності Російської Федерації. Справді, зараз можна подивитися, що погано вона керується від центру до периферії. І чим далі від центру, тим більше розхлябаності, тим гірші бояри. Звісно, цар там добрий, але бояри тим гірші. Значить, і тому справді можна подбати про цілісність Російської Федерації. І для цього якраз треба запобігти сепаратизму. А як запобігти найкраще? А натівам. Як у нас сказали в школі, коли я був маленьким радянським хлопчиком, получив фашист гранату.
Тобто ви хочете відділятися, ну а ми перенесемо столицю до вас. І от тоді ми побачимо, будете ви відділятися чи не будете відділятися. Татарстан, наголошує автор, проголошував державний суверенітет у 90-му році. І згодом Москві вдалося уникнути відокремленої республіки, але великими зусиллями. А між іншим, перенесення столиці Російської Федерації в Уфу зміцнить зв'язки центру із республікою і викоренить ідею про відокремлення, яка так з 90-го року остаточно і не померла. Ви уявіть, скільки часу? 30 років вже ця ідея не помирає. Так от, щоб унеможливити, краще справді перенести туди столицю. Добре. Другий крок. Від радикального до прийнятного. Справді, як же можна зробити таку радикальну ідею про перенесення столиці до Уфи, все-таки прийнятною? Ну, автор наголошує, що уже в історії траплялося саме Росії, так би мовити, коли столиця переносилася Петром І з Москви до Санкт-Петербургу. Ну, а потім ми пам'ятаємо, що в 18-му році, коли, так би мовити, війська наступали на уже Петроград, і, так би мовити, були сумніви, що вдасться утримати місто, то більшовики перенесли столицю знов до Москви. Так що прецеденти в історії такі бували. Так що обидва рази, і коли столиця переносилася до Санкт-Петербургу, і коли поверталася до Москви, значить, це спричинило позитивні наслідки для розвитку держави, регіонів її, і зміцнило зв'язки між центром і периферією. Третій крок. Від прийнятного до розумного. На цьому кроці перенесення столиці вже подається як ідея, яка цілком може обговорюватися публічно. Тобто спочатку це було надбанням радикалів і парафією радикалів, а зараз це поступово видавлюється з радикального середовища в широкі громадські кола. Тут можна діяти і казати, що багато країн успішно переносили свої столиці. І це стосується не тільки, скажімо, Російської Федерації. Автор цього не згадував, але я можу згадати, от, наприклад, Японію. У них же була давня столиця Кіото, а вони її перенесли на нове місце. І Кіото вони поділили там на два іерогліфи, переставили їх місцями, і замість Кіото вийшло Токіо. Ну от, переносили столицю та переносили. Так що можна і, так би мовити, інші держави наводити за приклад, а не тільки Росію. Русь була столиця Смоленськ, а потім став Мінськ. От мені тут, тут мені підказують так, що колись у Білорусі була столиця Смоленськ, потім вона була перенесена в Мінськ. Ну, коротше кажучи, можна подивитися по різних землях, на різних півкулях, і всюди такі приклади можна відшукати. І таким чином на третьому кроці від прийнятного до розумного можна діяти саме такою аргументацією. Четвертий крок. Від розумного до популярного. Значить, тут треба вже шукати різних відомих діячів громадських у різних сферах, які би прихильно ставилися до ідеї перенесення столиці Російської Федерації. І чому би не в Уфу справді?
Тут можна діяти так і казати таке, що відома така точка зору, що вся цивілізація на Росії закінчується за МКАДом. Тобто московською кільцевою дорогою обмежується вся цивілізація. А чим далі від МКАДу, тим цивілізації менше. Ну, пам'ятаємо добре, навіть коли цей керівник Росії, прізвище якого на ху починається і на ло закінчується, коли він, так би мовити, посміявся, а навіщо вам автівки, якщо у вас там немає доріг? Ну, там було на одній там прямій лінії, йому задали якісь запитання про автівки, здається, там про Ладу Калину їхню, я не пам'ятаю про яку, а він просто віджартувався, що на що вам автівки, якщо у вас немає доріг? Ну, справді, чим далі від МКАДу, тим менше цивілізація, тут раптом Уфа стане, так би мовити, новою столицею Росії. Та просто уявіть, як вона розів'ється. Ну, тут можна використати риторику Остапа Бендера. Так що я думаю, коли дійде до такого вікна Овертона, коли воно буде там просуватися, то скажуть, чому Уфа буде, які у неї переваги перед Москвою, і як вона, якою вона класною столицею Російської Федерації буде замість Москви. На п'ятому кроці від популярного до ріал політики. Політики все більше будуть цікавитися ідеєю перенесення столиці з Москви до Уфи. Адже в результаті опитувань громадської думки вони будуть свідчити про широку народну підтримку такої ідеї. Ми знаємо, як засоби масової інформації незалежні, вони можуть підтримувати найрізноманітніші, найбожевільніші ідеї. Я не сумніваюся, що можна буде і в Росії знайти купу таких засобів масової інформації, які цю ідею просто підтримують, ну, палко. Ну і інформаційний порядок денний буде впливати на політичний порядок денний. Я так вже бачу такі палкі дебати в Державній Думі Росії, де будуть цитуватися просто їхні засоби масової інформації і враховуватися голоси виборців всіляко. Народ буде схвалювати все це. І нарешті вінцем цього процесу стане закон про перенесення столиці з Москви до Уфи. І це стане вже надбанням реальної політики. І Уфа нарешті стане новою столицею Російської Федерації. Так що я розцінюю цю роботу просто як прекрасне. Це бальзам на душу. І я щасливий, що у нас є от такі от сміливі люди, які пропонують такі роботи. Так що, сподіваюсь, мені вдалося презентувати її всебічно, наскільки це можна. Ви розумієте, що я не всі елементи вікна Овертона вам тут викладаю, бо деякі речі вони не мусять озвучуватися в публічному просторі. Ну, а справді, раптом цей проєкт буде впроваджуватися в життя, щоб з нього не стирчали тоді вуха, я певні моменти не озвучую. Ви їх маєте згадати по тій лекції, по якій я читав. А ми між тим переходимо до другої ідеї. Автор її Тарас Плахтій. І вона вже спрямована не на країну-агресора, не на Росію, а на нашу країну, на наше суспільство. Значить, і ця ідея звучить як співпраця соціальних класів, шлях до ладу в суспільстві.
Дійсно, це добра робота також. Чому? Оскільки наше суспільство справедливо, а часом і не дуже справедливо критикується, як воно і розділене, і атомізоване, і один прошарок конкурує з іншим. Причому конкурує не дуже обґрунтовано, а може і дуже обґрунтовано. І от ми дуже добре вміємо, так би мовити, нищити одне одного, чубитися одне з одним, і навіть не помічаючи часом зовнішніх загроз. Ми можемо сміливо відволікатися саме на, так би мовити, оці внутрішні конфлікти. Не дуже добре відслідковуючи, що ж загрожує нам, яка агресія ззовні. А тому ця ідея номер два, ну, мається на увазі в конкурсному цьому розгляді, ідея Тараса Плахтія про співпрацю різних соціальних класів як шлях до ладу в суспільстві, вона теж дуже заслуговує на повагу і необхідна, скажімо, для нашого українського суспільства. Ну, переходимо. Значить, мета цього проєкту – це запровадження змінної структури у політичних партіях на основі методики колективної роботи в динамічній мережі, яка блокує ескалацію міжособистісних та міжгрупових конфліктів. Надання суспільству понять, ідей, дороговказів, цілей, які стануть нашим стрижнем, що не дозволить ухилятися від шляху і підпадати під зовнішні маніпулятивні впливи. Щоб не боротися з численними впливами ззовні, краще зацікавити громаду зсередини. Отже, переходимо безпосередньо до етапів реалізації вікна Овертона. Значить, на нульовому етапі просто, значить, зароджується, засновується ця ідея, співпраця різних соціальних класів. Ну, я би ще додав про шарків, але саме от автор застосував, значить, соціальні класи, таку категорію. На першому кроці від немислимого до радикального, значить, він каже, природу не обманути. Ми рівні, але різні за суспільним призначенням. Маємо різні задатки та хисти від народження, які майже не змінюються за життя. Тобто на першому етапі до радикального, так би мовити, що у нас не дуже-то буде прийнятна, а лише може сприйняти вузька група, так би мовити, так званих радикалів в даному разі, це прийняття різності, несхожості різних суспільних класів, прошарків. Це просто спочатку треба сприйняти як констатацію. Ну, справді, нібито від природи, від народження ми всі рівні. Ці ідеї ще з епохи просвітництва і відродження. Ми пам'ятаємо, що лицарі ж не народжуються зі шпорами на п'ятках. Ну, всі люди перед Богом від народження рівні. А тут треба прийняти, що все-таки різність прошарків. Звісно, на першому етапі це ідея буде радикальна. Значить, крок від радикального до прийнятного. Щоб краще досягати свого добробуту та щастя, люди мають розвивати свої вроджені хисти, вести активність в тих сферах, до яких мають природну зацікавленість. Значить, таким чином, треба вже змиритися з тим, що різні
так би мовити, суспільні класи, різні прошарки населення, все-таки вони не дуже рівні, і кожен з них просто займає своє необхідне місце в ієрархії. Ну, це можна порівняти, що от ми, наприклад, побудували відому там от піраміду з гральних карт, знаєте? Якщо прибрати навіть одну нижню карту, вона, здається, і внизу стоїть, вона не дуже важлива, але тоді розвалиться вся піраміда. Значить, тому кожен прошарок, кожен соціальний клас важливий, яку би роль, так би мовити, він не відігравав. Ми вийшли зі своєрідного такого суспільства, радянського. Це колись в радянський час казали, що це от нова спільнота історична людей. Хоча насправді ми тоді трохи скотилися навіть до феодалізму. Ну, згадаємо, скільки десятиліть не було у радянських селян навіть паспортів. Розумієте? Тобто ми вийшли з дуже сегрегованого суспільства. А тут ідея – це притаманно більш західним суспільством, що от там навіть ну, людина, здавалось би, не дуже престижної суспільної професії, ну там, наприклад, якийсь робітник або якийсь значить, службовець пересічний, але у нього все одно є своє достоїнство, яке він ніколи не дозволить поплюжити, і яке у нього ніхто не збирається відбирати. Це, звісно, такі речі притаманні західним суспільствам, а не для нас. І от автор цієї роботи пропонує, значить, зробити наступний крок «Вікна Овертона». В даному разі він позитивний, спрямований на наше суспільство. Значить, щоб перевести таку радикальну ідею різності, різних соціальних прошарків, нерівності їх, до прийнятної. Крок третій. Від прийнятного до розумного. Розумно, що є люди, які бажають щось створювати. Інші мають організаційні та лідерські хисти. Ще є люди, яким подобається навчатися та нести знання. Наш ворог – це омана, що я, гординя, це найвища цінність, і служити суспільству – це принизливо. От я те, що щойно сказав, але тут уже це з прийнятного переходить на стадію розумного. Що справді, навіть той, хто прислуговується іншим, він може бути таким самим важливим, як і той, хто розпоряджається, або, так би мовити, несе організаційні різні функції. На четвертому кроці від розумного до популярного. Українці – це ієрархічна спільнота, творці, керівники, організатори, мудреці, вчителі. Лад між групами і створить передумови гармонійного розвитку суспільства. Служити один одному на рівні суспільства, а не прислужуватися сильним і заможним. Тобто треба розуміти, що і той, хто внизу, так би мовити, він служить інтересам суспільства, і той, хто на горі, також він ну, прислуговується ще більшій кількості людей. Таким чином, оце взаємне служіння стає уже не просто розумною ідеєю, але і популярною. П'ятий крок. Від популярного до політика, до політики. Об'єднавчий рух правих та центричних партій і громадських організацій, що підтримують єдині спільні принципи і бачення майбутнього. Різні партії та громадські об'єднання – це лише різні шляхи до єдиної мети. А єдина мета у нас, як ми пам'ятаємо, це досягнення ладу в суспільстві. І таким чином, коли ми здійснюємо цей п'ятий крок,
то ми досягаємо фінал як Realpolitik. Це досягнення ладу в нашому українському суспільстві, а не отой от роздрай, яким користуються вороги України часто густо, і який ми спостерігаємо в нашому реальному житті. Нарешті, третя конкурсна робота – це Ігор Мосієнко. Знов-таки, вона спрямована не на зовнішнє, а на внутрішнє, на Україну. Значить, і полягає, називається вона «Українська національна ідея, ідея гармонії». Що тут можна сказати? Мені дуже приємно, що мій колега-письменник, Ігор Мосієнко, він письменник, він прислав роботу на конкурс, але з нею все найменше гаразд, на жаль, на превеликий мій жаль, бо робота сама, ідея супер. Чому, я поясню в кінці, а поки що вам її трохи презентую, буквально от штрихами. Ідея гармонії – українська національна ідея. Головна функція національної ідеї, ну це на думку автора проєкта, виховання патріотів вітчизни та їхня консолідація в монолітну націю. Українство страждає від розбрату штучно вселеного ворожою ідеєю з відродження Московської імперії. Головний об'єднавший чинник нації – її цивілізаційна місія. З цивілізаційних місій нації складається симфонія місії землян. Українська національна ідея висвітлює, навіщо українці втілюються в Україні, місце і роль нашої культури в цій симфонії. Саме це визначає суспільну мету і сенс існування нації. Нація, яка не бачить і не виконує своєї цивілізаційної місії, перетворюється на цивілізаційне сміття, яке з планети, зрештою, зникає. Українство потребує ідеї нематеріальної, як от, наприклад, своя хата, ну він там наводить більш докладно, хто розглядав ідею своєї хати, які рухи, так би мовити, а якоїсь вищої, більш привабливої, здатної відвернути населення від нематеріальної ідеї руського міра. А ідея руського міра, вона справді надматеріальна, вона з ідеального світу. Значить, така ідея, на думку автора роботи, існує. Значить, це ідея гармонії. І він просуває цю ідею гармонії за допомогою книги. Значить, ця книга була створена, видана, і коротко, значить, тезово, буквально автор її тут нам представив. Значить, по-перше, значить, йдеться про ідентифікацію. По-друге, завдання сучасності. Третя – місія української національної ідеї. Ну і він зводить все, що Україна – це джерело натхнення людства. Значить, що тут можна сказати? Він далі, от як бачите, наводить ознаки ефективності української національної ідеї, на що ця місія спирається. Значить, висновок. Переходимо до висновку, щоб я це вас не втомлював зачитуванням, як бачите, у нього багато інформації. Представленим трактатом «Українська національна ідея» сформульована одним реченням, як ідея гармонії.
у коректній відповідальності до науково визначених ознак ефективності, доведена філософською доктриною і забезпечена практичною програмою втілена, спрямованою на реальне об'єднання українства в монолітну, невразливу для ворожої пропаганди націю. І все. Дозвольте просто, це до нього немає від ніякого стосунку, але я історично стикався з аналогічною, так би мовити, ідеєю. Була навіть створення ціла Українська асоціація якості. Ну, тобто, у іншого діяча, я не буду його називати, щоб це не вважали рекламою, але у нього була така от ідея перетворити якість саме на оцю от об'єднавчу ідею для українського суспільства. Тобто, щоб Україна, всі українці, вірніше, були от буквально поведені на всебічній якості життя, і тоді це змінить Україну і так далі. Він створив, як бачите, цілу Українську асоціацію якості. І проводили вони з'їзди всеукраїнські. І там сертифікати видавали, і все таке інше. Але от скажіть мені чесно, поклавши от руку на серце, чи багато ви знаєте людей, для яких якість життя стала буквально от ідеєю фікс, найвищим сенсом існування в Україні? Серед моїх знайомих таких щось я не пам'ятаю. Значить, і про що я хочу сказати, повертаючись до саме конкурсної роботи, що тому добродію, який заснував Українську асоціацію якості, скільки він зусиль доклав, йому результату добитися не вдалося. Тобто автору цієї роботи, номер 3, яка надійшла на наш конкурс, яку я сьогодні озвучую, йому не вистачає того, що зробили 2 попередні автори. Тобто він представив прекрасну ідею, ідею гармонії, ідею гармонізації всередині українського суспільства. І через гармонізацію українського суспільства, гармонізацію людства в цілому. Це все класно, це от така от ідея, чесне слово. І тому рука просто не піднімається її відкинути. Але вона не розкладена відповідно до вікна Овертона. Я нагадую, що у нас конкурс стосується вікна Овертона. Тобто цього алгоритму, який дозволяє просунути ідею від чогось неможливого до realpolitik. І саме оцей механізм в цій роботі номер 3, на превеликий жаль, не розписаний. Якби його автор розписав, ну це було б просто прекрасно. А так, ну перепрошую, цю роботу треба спочатку зробити. У мене, звісно, на таку класну ідею просто не підніметься рука, так мовити, її відкинути остаточно, але вона не розписана відповідно до алгоритму Овертона, так би мовити. І тому перспективи її просування я не бачу великих таких. На цьому я, мабуть, закінчу розгляд цих 3 робіт. Дякую за увагу. Мабуть, значить, моя робота по озвучуванню на сьогодні завершена. Передаю слово. Зараз у нас фаза підписання заохочувальних призів нашим авторам. Незважаючи на те, що 3 робота не була оформлена згідно вимог конкурсу, значить, в зв'язку з тим, що вона одна з перших 3, ми все одно вручаємо заохочувальний приз. Це книжку
Тимура Литовченка. Перша книжка у нас іде, от це от, правильно? Перше угу. місце. Да, це перше значить, місце. Пан Тимур зараз підпише значить, Тимофію. Понятно. Да, значить. Міжнародна академія інформатики поставить свій екселібріс на цій книжці, на згадку про нас. І, можливо, автор стане нашим учасником нашої організації. Не забувайте підписуватися на канал ТБ7. 4 числа у нас серйозний захід в будинку офіцерів. Трансляцію буде забезпечувати ТБ7 Production, наші партнери. Захід буде присвячений автоматизованій системі управління військами «Славутич». Це кібертанк, який завдяки зусиллям Міжнародної академії геоінформатики Міністерство оборони дозволило поюзати дітям. Чуєте? Раніше давали дітям поюзати Т-34, Т-55, а сьогодні дають можливість поюзати кіберплатформи, які стоять на експлуатації в Збройних силах України. Перше місце. Друге місце у нас підписує. Я, значить, ставлю печатку. Значить, не забуваємо присилати конкурсні роботи на нас. Конкурс. Наступна у нас лекція буде присвячена інтелектуальній власності. Так. Господи, тоже. Це перше. О, от, Господи. До речі, в цьому вікні невеличке підвікно, пов'язане з Білоруссю. Я думаю, що білорусам треба щодня нагадувати, що Смоленськ було столицею Білорусі, і що це їхня етнічна батьківщина, і вони мають всі права на повернення, значить, як ви кричали, московити казали, в лоно чого там вони кричали, коли Крим повертали, що вони там кричали? В материнське лоно. В материнське лоно, так. Да. А, в материнську гавань, так, да, ну в гавань, перевну гавань, значить, так, да, значить. Значить, і оця от рідна гавань, і тому, я думаю, що треба розвивати цю тему. Тим більше, що у них зараз процес такий живріючий, і в сусідній за поребриком почалися теж якісь там непонятки з бутербродом пов'язані. Значить, так що цілком нормальне, хороше віконце Віртона, як хороша ідея ще. Значить, пан Тарас Плахтій, в нього дуже цікаві ідеї, дуже цікаві підходи. Дуже цікаві. Він випередив свій час на років 10. Значить, і я думаю, що Міжнародна академія інформатики недарма стала мережевою громадською організацією. Це друге місце. Це третє. Значить, і третє місце. Все, з дальшим надписом. Це вже не просто книжка, а це вже, як вона називається, книжка з автором, підписом автора? Вона вже набуває тисячки іншого звучання і цінності. Друге місце – фатальна помилка. Значить, мордою Запоребрика, коли напав на Україну. Абсолютно. Перше місце – «Принц України». Автори Тимур і Олена Литовченки. Історія України в романах. Присилаємо свої роботи на конкурс, отримуємо заохочувальні призи і формуємо виховну компоненту кіберджури. Через інтелектуальний конкурс «Вікно Віртона» ми таким чином шукаємо сучасну виховну компоненту. Вікна Віртона, які були застосовані проти України, вони багато тематичні, тобто нагадують торт «Наполеон»,
і водночас вони вертикально інтегровані. Все, третє місце. Значить, через електронну пошту вирішимо, як ми передаємо призи. Опа, дивися, не пробилося. Повторюємо ще раз. Не помогло. А якщо тут? О, тут краще. Краще. Так, ну ладно, пропустимо. Буде дві печатки. Да. Значить, вибачить на сатири. Все, дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. До наступних зустрічей.